Доброго мирного дня вам. Знову легендарно. Завтра кланово. 5-й раз нам дають легендарно. За час останньої локації. Минулий раз не дотягнув до 3-го рівня. Завадило щось. Не було натхнення грати. А легендарно нам не дають, наскільки я знаю. Не дотягну до 3-го рівня і зараз. Для чого так часто легендарні ставлять? «14 зірок 2 рази підряд». Які там 14? Навіть 13 немає. Рекорди. От хворі на голову, га? 17. 6-й рівень. Особливо нічого не зіграю. Хоч бери і обертай колесо. 225 вже там. Вже закрили подію. За 31 хвилину вже закрили подію і забули за неї. Легендарно дають ліцензію. На 7 днів. Дають приманку. О, це непогано. До 3-го рівня дотягну. Новий бос у нас. Бажель якийсь. Йосеміті. Подивитися на того боса. На Йосеміті вже дуже багато босів. Дуже багато босів. І знову бос. Безкоштовно, або що воно там таке? Чому вліво не можна натиснути? Нарешті зробили, можна переглянути. Це до ранку можна його гортати. Вудка нерідна. Ліцензія. Все, гадаю, відкривати той пакет за 350 гривень. На нову локацію. Свербить дуже сильно, а голова підказує, нах воно потрібно. Мої вітання. Рейтинг 10. Мої вітання. Колесо. Хто зна скільки приманок і знову випадає єрунда якась. $15,240 в когось вже там. Женя. Да ви монстри. Великий турнір.
А, це нам потрібно великий турнір проходити в подію. Швидко попаде, бос? Не попаде. Або сонаром спробувати ловити. Минула легендарна. Дістав приманку, далі не став вже. Нагороди ніякі. Останню не взяти на 3-й рівень приманки. І не тягнув. Спасибі підсказали. Не можна закрити рибу дня на 3-й рівень приманки. Ви написали, не вистачало 17 тисяч до останньої. Видно, довго не буде. А він там взагалі є. Можна махати до безкінечності. Чому на одну локацію постійно дають цих босів, а на інші особливо не дають? Є локації, на які дають, а є локації, які взагалі там по мінімум босів. А що вони там написали? Яка причина? Причини не написали. Чому? Бос. Скорочуйте повідомлення. Для чого ви 100 повідомлень пишете? Написав який бос. Для чого далі пишеш? Ще й 3-й смс написав. Ну це все можна написати в одному смс. Ти добий мене, напиши ще 4-й смс. Закінчилася ця подія. Можна забирати. Не потріб. Це ж потрібно так дерти гроші, власники гри, і давати такі нікчемні нагороди. Гадаю, коли буде нова локація в п'ятницю, введуть якийсь новий космічний кораблик. По типу човника, по типу дерева, по типу, як воно там називається, селища. Не вистачає космічного кораблика. Вже отак головний екран всім зайнятий, наліплено хто зна скільки всього. Ви от ще по центру зробіть щось, взагалі нічого не видно було. Боже мій, 1, 2, 3, 4, 5. 5 смс. Видно, зайшов до нас новий гравець. Абсолютно нічого не знає. Жодного про немає на локації.
Не знаю, скільки ти протримаєшся в грі. Це в тебе там ще, можливо, перлини дають, так як ти почав тільки грати, тримаєшся на плаву. Але не мати жодної про на жодній локації, то провал. Хто не знає, в мене там є список відтворення для нових гравців. Там більш-менш інформація є про гру і як грати. Деякі речі там вже трохи застарілі, так як гра змінюється кожного дня. Кожного дня стає все гіршою і гіршою. І змінюється в гірший бік. Але в цілому там про гру є основне. Передивіться всі відео. Будуть запитання, тоді запитуйте. А так як ви пишете, кажете, розповідай все підряд, ну це ні про що. Кожного дня в гру, в клан заходять нові гравці і питають одне те ж саме. Нема боса. Не хочу йти. Так можна і не втрапити. У мене там є суперзаряди. Якраз знадобляться. Легендарні. Нема миттєвих у мене. Це такий рекорд можна провтикати. Дивна така рибина. Як для Ніла, може і нормальна рибина. Чорні на цю локацію дають. Мені ці боси завжди дуже так кволо, дуже кволо йдуть. Було пару разів, відразу спіймалися. Можливо, налаштування змінили. Ніл не став сезонною локацією. Не повинні відкрити тим, в кого немає Ніл. Але Ніл дуже стара локація. Скоріше за все, у всіх він відкритий. Окрім нових гравців. У нових Ніл закритий. Напишете задля цікавості. Ви також так довго бос ловите? Не змінили налаштування? Бос світиться? До сих пір.
В мене на цій карті локації частіше за все бос ловиться. Павук якийсь буде по зовнішньому вигляду. Витрачу вашого часу, хто зна скільки. Показати, як довго бос ловиться. Деякі гравці пишуть годинами, отак тягають і немає боса. Малі якісь рекордики у суперників. Минулі рази на відео сонаром ловив для швидшого. Завжди клікер запускаю поза відео. Ніколи ресурси на бос не витрачаю. Сонар бос не показує. По центру екрану завжди вискакує бос. Краб якийсь волохатий буде. Знову. Скільки в мене там сонара? Сонара вже менше. За шанс. Черговий прикол. Півгодини відео. На боса таки не буде. Як варіант, налаштування могли змінити. Бос набагато довше тепер шукається. Щоб гра не казалася занадто легкою, як вона є. Вирішили власники гри змінити і босів. Замість давати подарункові коди, вони дають босів. Для умовно полегшення отримання подарункових кодів. Хочеш подарунковий код? Махай.
Не хочеш? Не махай. Є терпіння махати. Є терпіння дивитися на цей непотріб. Суперзаряд ще спрацьовує. В кого які прогнози, яке нововведення буде? Мене муляє цей космічний шаттл. Гадаю, буде космос наступний крок власників гри. Закрити екран повністю, щоб взагалі не видно було нічого. Нема слів. Відчуваю, ви напишете: бос у вас був на якійсь приманці. Давай вже, крабе. З сонаром швидше, але не ефективніше. Зіграти поєдинок. Найкращі результати. 3,5. В мене немає ліцензії. – 12 зірок підряд. І елітні 12 зірок потрібно. – 12 зірок повинна бути, і елітна якраз випадає. Не прокачана в дереві в мене локація. Супер заряди дають. А тут наживка 5. Розщедрилися так, 4 наживка. Суперзаряд не хочу зараз застосовувати, це неправильно. Космічний кораблик це. Вже якісь з'явилися. Гачки якісь з'явилися.
Комбо не дотягло. Без суперзаряду нема що робити. Побігли суперники виклик вигравати. Тринадцять зірок. А тепер 2 підряд потрібно тягнути. 13 зірок. Зробив собі халепу. Витягнув 13 зірок. А можна бос зловити, а це збережеться 13 зірок, якщо боса потягати. Повинно зберегтися. Не дано спіймати боса. Які у вас там рекорди? Вже 17500. А які то у вас приманки? 4-та приманка у вас? Нарешті. Ледве стримався не заматюкатися. Краб якийсь. 15 зірок. Гарно так виглядає. І смайлик нам такий дають. Женя, твої смайлики. Аватарка така непогана в цілому. Хоча б якісь приємності є. Збилися? Ні, 13 зірок так і висить. Хоча б якісь покращення в грі є. Одне покращення і 10 на гірше. Або сотня до гіршого навіть. Одне роблять покращення і в 100 раз гірше щось роблять. Ну, в мене буде або ця, або, можливо, ще наступна. Зазіхати на щось далеке, максимум буде ця. Так, цю заберу, максимум ця буде. Далі мені нема що робити. 14 зірок на 3-й рівень. Можна, суперзаряди в мене там є, спробую. Але воно ж того не вартує. Знову ж ці нагороди більше витрачаєш, ніж отримуєш.
По епічній, мабуть, побачили. Перші дві забрав, а третя вже було нереально. Ледве дотягнув до 4-го рівня. Завжди сам дотягнув, а цей раз клашарив. У вас ви мені давали приманки, і тільки з вашою допомогою дотягнув до 4-го рівня. Ну, такий або початок, або кінець вже.